Доброго дня, шановна громадськість, шановні депутати. Не буду довго говорити. Я встановлені регламентом терміни і згідно дотримання процедури, як голова фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп» вніс до порядку денного питання про прийняття звернення Полтавською обласною радою до президента України та Верховної Ради України щодо припинення політичних репресій та звільнення політичних в'язнів. Я думаю, мало хто тут не розуміє цієї ситуації, що відбувається сьогодні в Україні. І я справив приклад цієї ситуації. Це так звана справа лідера нашої партії Геннадія Орбана. Такого безпреділу, вибачте це слово, Україна давно не бачила. Тому я прошу внести в порядок денний це питання. Воно абсолютно регламентовано регламентом і підтримати потім це на сесію. Ваше питання, так домовилися, в порядку денний. Дякую.